Мануела Гридковська. Полька. Роман. Переклад з польської. Нора Друк. Київ. 2005 рік. Читає Тетяна Дюпіна. У цій книзі Мануела Гридковська руйнує всі можливі стереотипи поведінки добропорядної матусі. У властивій авторці провокативній манері вона описує 9 місяців боротьби фізіології з психологією. Напрочуд інтимний щоденник вагітної жінки, в якому поєднуються враження від подорожування Європою і особистий досвід очікування дитини. І все це талановито і захоплююче. Початок червня. Варшава. Траплялося, що гонорар мені платили шоколадом, який пачками надсилали до мого села у Швеції, де протестанти од віку мають звичку закусувати чимось шоколадоподібним. Цього разу бухгалтер у видавництві презентував мені здоровенний шмат ляпіс-лазурі, на щастя. Майже кілограмову брилу шліфованого лазуриту небесного кольору, помереженого золотими жилками. Мій камінь з гороскопу для народжених під знаком Терезів. І з тим лазуритом у рюкзаку я мандрувала собі вулицею Новий світ, виглядаючи щастя, яке він мав мені подарувати. Біля галереї «Фоксел» зустріла Гжегожевського, директора театру «Народового». Директор щойно після операції гукнув замість привітання: «В кого нема шунту в серці, той дешевий фраєр». Сам у чудовій формі, він готувався до прем'єри оперетки. Спитав мене, чи не погоджуся я на роль Альбертинки. Золоті жилки напружилися. Дебют на сцені Народового. Невинність, щирість, юність і голизна. Ні, не вирватися мені зі Швеції. Я не покинув на самоті Петра Петруся, Петюшкіна. Лише заради того, аби щовечора публічно роздягатися. Петрусь любить Гомбровича як драматурга. Але мене либонь більше. Ні, то абсурд. Та Альбертинка і скандал – надто дешева провокація. На жаль, пане директоре, ціную вашу пропозицію. Я би радо, але не вийде. А втім, подумаю. Повернулася до свого скандинавського села. Почистила лазуритову брилу і поклала біля ліжка. Червень, Стокгольм. Боюся обстежень, лікарів. Вони знаходять усілякі капості, перетворюють життя на лазарет. У пошуках пухлин не обмацую собі груди. Вони без того стирчать двома дивними новотворами, запечатаними рожевими струпами сосків, готових хрупнути під пальцями. Щорічний візит до гінеколога. У приймальному покої клініки – листівки. Спеціальна консультація для лесбійок. Хіба вони хворіють на щось інше, спеціальне? Входжу до кабінету, розкладаю ноги у кріслі. Допит. Вік – 36 років. Контрацептивні пігулки. Ні, не приймаю, високий тиск. Інші засоби. За багато років вивчила свій організм, тож знаю, коли овуляція, і роблю перерву. Вагітності, аборти? Немало. Проблеми? Жодних. Усе має бути в порядку. Натомість маю недобре передчуття. Матка – то орган ясновидіння, вважає мій знайомий Ярик. Лише тиждень тому я заходила до його стильного помешкання, завішаного езотеричними символами. І він втокмачував мені: «Ніколи не погоджуся на її видалення», – застерігав він, монтуючи на кухонній стіні китайське дзеркало «Багуа», що відганяє злих духів. «Може, саме ясновидюща матка мені зараз підказує? Не все гаразд?» «То що, пані лікарко?» На її обличчі така гримаса, ніби вона намацала крихти, яких не може з мене визбирати. «Не подобається мені отут з правого боку», – вмикає УЗО. «Прошу, подивіться, тут 4 сантиметри чогось».
Не бачу нічого. Мерехтливий, зіпсований телевізор чи радар шукає в моєму череві ворога. А що воно там таке, пані докторко? Кіста чи доброякісна пухлина? Скоріше, фіброміома. Не знаю. Коли пані востаннє була на обстеженні? Той медично-кримінальний тремтячий голос. Хто вбивця? Хто останнім бачив і чув? Прошу, пані, не лякайтеся. Зробимо біопсію, прооперуємо. То абсолютно неможливо, щоб... Виходжу на паркінг і плачуся Петрусеві. Заспокойся, заспокойся, пригортає мене безпорадно. А я реву, дивуючись сама собі, і насправді відчуваю полегшення, ніби вже по всьому. Не треба довго чекати, нарешті помру, ніхто мене більше не мучитиме. Навіщо? Планую свою смерть. На всі заощадження лечу до Австралії. Конаю на сонці, на пляжі, як дельфін, самогубця, що викинувся на пісок. Замість холодного шпиталю – материнське тепло розігрітої землі, яскраві кольори. Коли почне боліти нестерпно, увійду до ритмічно розколиханого океану, загорнуся у хвилю. Помиратиму не посеред спеціаліст із традиційної китайської медицини. Роздивляюся візитівку, дожидаючи своєї черги. Буде белькотіти про інь-янь. Понавстромлює мені шпичок, зробить із мене замученого їжака. Налякана невиразним діагнозом шведського гінеколога, я перебуваю в покірній фазі очікування на чудо. Шаблонні етапи сумирності перед смертю і бунту. Чому саме я? Вже позаду. Кабінет облаштовано на європейський лад. Але питання пані Голка ставить доволі екзотичні. Коли я пітнію? О котрій прокидаюся серед ночі. Вимірює мені пульс, оглядає язика і очі. Вирок. Забагато вогню, замало вітру. Киваю головою. Вітер, вода, повітря. Західна медицина така сама конкретна. Невідомо – кіста, фіброміома чи рак. Однак Голка починає говорити дивні речі. Перераховує мої хронічні хвороби і болячки, про які я їй не розповідала. З пульсу відчуває шуми в лівому шлуночку серця. Даю себе понаколювати, зовсім не боляче. З голкою під ребрами, встромленою за каноном китайської медицини в точку щастя, вислуховую нові настанови. Тільки варене, а в той самий час. Спати у білих шкарпетках. Застерігає. За годину-дві можу відчути сонливість. Сідаю до потягу Варшава-Лодзь. Проїжджаю з Керневиці. Замість дрімоти – нірвана. Голка справді активізувала точку щастя. За відзивом блаженство минає. Наближаюся до Лодзі, мамки моєї фабричної. За два дні повертаюся до Голки в шанобливому переконанні, що вона має рацію. Я зробила фонограму серця, і щось там таки знайшли у лівому шлуночку. Тепер слухаю її поради уважно. Обережніше з молоком, сирами. Хвора печінка переробляє їх на органіку, що відкладається у дітородних органах. Так і раціональний схід з'ясовує, звідки в мені з'явилося 4 сантиметри чогось невідомого. Голка обіцяє вилікувати ту кісту чи фіброміому, але має знати докладно, що воно є і де саме криється. На жаль, цього не може встановити навіть досконала шведсько-західна медицина. Під час другого сеансу встромляння
довгих срібних шпичок, мені боляче. «Болить?» – перепитує Голка. «Чудово! Ми збудили меридіани, енергетичні канали. Тепер із кожним її штриком у моїх болісних вигуках звучить щось тріумфальне. Без шприца, просто крізь Голки в мої стопи, зап'ястя, черево, вливаються тонкі енергії Всесвіту. За якихось $20. Західні ціни за мудрість сходу. Липень. Грьодинге. Знову вдома у Швеції. Біля ліжка лазурит. Сплю в білих шкарпетках, вони бережуть нирки. Жаліючи печінку, не пробігаю своїх щоденних 2 кілометри лісом. Замість того починаю вправлятися у тайщі. Їм лише тричі на день, вечеря, легка як хмаринка, припис Голки, близько 7. Усе посипаю куркумою, гидотна жовта приправа, далекосхідний шафран. Запиваю гірким узваром із кореня дягелю. Радікс архангеліакає, архангельський корінь. Може, він і справді ангел-цілитель, але такими коренями хіба в пеклі смакують. До того всього ще й вода яна, що чистить нирки. Я повсякчас безперервно голодна. Бог з ним і з тим голодом, коли є шанси вилікуватись. І мій організм вижене на Всесвіт той кількасантиметровий наростень. Більше від операції боюся наркозу. Мало колись мороку з пробудженням. Прокинулася, і то цілком тверезою. Тільки по той бік. Ще кілька секунд, і побачила б славетний тунель до вічного світла. Петрусь мовчки спостерігає мої тортури. Не втручається, аби не перешкоджати чудові самооздоровлення. Лише зауважує, що я почала гриміти кістками. Мабуть, схудла. Липень, Варшава. Лечу до Польщі у справах містечка. Швидко узгоджую сценарій зі студією. Ніч у Холідеї. І нарешті свобода. Їду до давньої приятельки, що живе на Муранові, в занедбаному післясталінському блочному будинку. Беата – зазвичай поміркована раціоналістка. У захваті від відомої ясновидиці. Посилає мене на сеанс. Може, медіум нарешті мені скаже, чи є в мене рак. Ворожка нагадує Голку, така ж молода, енергійна, і знається на своїй професії. Докладно пояснює мої сни і видіння. Вельми точно називає дати з моєї минувшини. Бачить навколо мене моїх померлих близьких. Утішає. То зовсім не рак, але оперувати треба, бо обростає матка. Попереджає. Ця операція дуже змінить моє життя. Питаюся, як? Хоча я вже змінилася. Покинула перейматися дурнею і по вуха влізла до Китаю. Ясновидиця не хоче відповідати, дивно посміхається. Негайно дзвоню до Голки. Однак вона не хоче мене наколювати, допоки не отримає 100% діагнозу – кіста чи міома. Швейцарська банкірка, почувши про операцію, затягує мене до своїх монгольських цілителів на алеях єрусалимських. Польську знають погано, зате мають безліч торбини з ліками, роблять масаж, акупунктуру. Бридкий квартал часів Гомулки, де розташований монгольський кабінет, відгонить азіатчиною. Потріскані, брудні будинки. До стіни кабінету приколото булавками портрет Далай-лами, обрамлений білим шовком, розхитані стільці, стіл. Монголка мацає мій живіт, виголошує. Яєчник збільшений.
Я й сама знаю. У мене якраз овуляція, аж по ногах тече. Що я тут забула? Роблю приємне банкірці, поведені на екзотиці смердючої юрти. Віддаю майже 200 злотих за зілля в кульках і порошках. Для монголки навіть кіста в кількадесят сантиметрів не є проблемою, котрої не можна ліквідувати за допомогою голок. А вже ж тибетська техніка. Але спершу 2 місяці зілля з-під Гімалаїв. Лише потім акупунктура. На жаль, операція за тиждень. Треба виїжджати з монголоїдної Польщі. Кінець липня. Швеція. Петрусь везе мене на обстеження до клініки. Літо, погода осіння, лє. Опис природи має відповідати настрою героїв. Останні дні перед жахами хіміотерапії і опромінення. Петюшкін має стійке передчуття. Нічого поганого не станеться. Це неможливо, поки ми разом. Оглядають мене 2 гінекологів. Кожен зі своїм супертелевізором. Розмовляємо на шведсько-англійсько-французькому суржику. У розпачі, шукаючи точної словесної дефініції, гінеколог відчайдушно кричить латиною. «Курва!» – махає рукою в мене перед очима, показуючи криву, і сміється. «Так мене не будуть оперувати?» «А навіщо?» «Таке твоє щастя!» «Гохем!» «Копла ау! Додому! Розслабся!» «Уперше мені подобається шведська мова!» «Гохем! Гохем, курво!» До приймальні виходжу в зеленому лікарняному фартушку, що ледве прикриває пупа. Рада задерла б його ще вище, аби показати. «Я здорова!» До операційної зали везуть ліжко із заплаканою жінкою. Ми з нею разом заходили до шпиталю. За нею волочаться пластикові нутрощі крапельниць. «Петре, їдьмо додому! Помилка! Я здорова!» – кричу польською на всю приймальню. Перед сном погладжую свій лазурит, золоті жилки, крізь які незбагненно припливає щастя. Дзвінок із Польщі. Питають, чи погодимося ми на інтерв'ю для дзеркала в рубриці «Питання до двох». Вагаємося. Ніколи не сповідалися публічно удвох. Газетні шури-мури. Петрусь забобонний. Нам добре. Навіщо спокушати диявола? З другого боку, коли вже вивішувати простирадла, то дзеркало має клас. Із кольорових часописів воно найпсихологічніше. Друкує есеї Айхельбергера. Непогані тексти. Менше гламуру, більше сенсу. Вирішуємо, що варто спробувати. Редакторка винятково контактна, без отого типового для начальників жіночої преси. Ми сіємо культуру і елегантність, прищеплюємо світськість. Питання до двох. З Мануелою Гретковською і Петром Петюхою розмовляє Беата Дзенгелевська. Вони разом, так визначило проведіння. Вона приходить з Лодзі і від Меркурію. Він із Варшави і від Тибету. Зараз мешкають у селі під Стокгольмом. Артистичні, не відокремлюють духу від матерії. Обоє пишуть, обоє малюють, обоє мають схильність до явищ незвичайних, до порушення конвенцій і норм. Бачать однакові сни. Вона – Мануела Гретковська, Терези. Ваша історія, напевне, має якийсь початок. Чи правда, що при початку було слово? Так говорить Біблія, і так було з нами, хоча наш світ почався зі слова писаного. Петро написав мені листа, дуже незвичайного. Він створив нас у тому листі. Нас разом. Оголосив, що ми призначені одне одному, хоча я його ніколи перед тим не бачила. Могла б подумати, що то хтось не сповна розуму, бо часто отримую листи від придурків.
але його лист був напрочуд щирим, особистим. Крім того, я довідалася від людей, котрі його добре знали, що він надзвичайно вразливий, і з ним варто познайомитися. Той, із ким я була тоді, прочитавши Петрового листа, навіть сказав: «Він тебе від мене забере». Так воно і сталося. Ми розмовляємо про твоє життя чи про якусь метафізичну літературну фантазію. То найправдивіша правда. Мушу визнати, трохи дивна, але що тут зробиш? Так було. Тож ми кружляли навколо, виглядаючи одне одного. Я побачила чоловіка і подумала: от якби це був Петро. І то був саме він. Ти скорилася долі чи довірилася своїй інтуїції і серцю? Я завжди керуюся інтуїцією. Моє серце обирає стан закоханості, а доля йому не перешкоджає. Саме так. Петро вірить у реінкарнацію і переконаний, що ми багато разів зустрічались у попередніх втіленнях. Я християнка і вважаю, що моя душа одноразова. Дана мені на це єдине життя, що загалом не означає, ніби я менш щаслива від нашого зв'язку. Наскільки сильно ти від нього у захваті? Насправді дуже. Принаймні заради Петра покинула все – країну, родину, друзів. Чи то не дурість? Мені ж не 20, аби щоразу їхати за кимось на інший край світу. А я це зробила. Поїхала за Петром до Швеції, в село на острів. Для мене це кінець світу. Не та культура, не той клімат. Хоч там і чудова природа. Але все решта, як НДР без Веймару і Лейпцига. Петро, мабуть, справді надзвичайний. Для мене він як Кока-Кола, саме те. Він просто Петро. Не хочу вживати банальних слів, найдорожчий, коханий. То він – мужчина твого життя? Він щось більше, більше, ніж чоловік. Чоловіка я вже мала. Більше, ніж партнер, бо не маємо з ним ніякої формальної угоди, крім того, що разом пишемо сценарій. Він навіть більше, ніж просто коханець. Коли він мене дратує, я кажу на нього «мужик». І це образливе звертання, бо так ставлю його на один рівень з іншими чоловіками. Розумію, мужчина є пристроєм, простим в обслуговуванні, бо має один єдиний важіль. Ти так сама писала в одній зі своїх книжок. Писала, бо це правда, хоча певна річ не вся. Правда й те, що з Петром я вчуся повазі до мужчини. Наш зв'язок є цілком партнерським. Ми живемо взаємною підтримкою і носимо одне одного на руках. Хоча виглядає либонь так, що саме Петро торує шлях, а я висаджую обабіч нього квіти. А хто з вас, приміром, готує? Взагалі-то кожен готує сам собі. У нас трохи різні смакові уподобання, різні дієти, а буває, ми їмо в різний час. Петро довго спить, скажімо, після нічних чергувань. Тож, коли він снідає, я обідаю. Петро частіше готує, і щиро зізнаюся, до його кухні в мене більше довіри, ніж у нього до моєї. Як виглядає ваш дім? Що в ньому найважливіше? Дім звичайний, дерев'яний, стоїть недалеко від озера. А всередині найважливіше – кольори. В ньому панує суміш західної естетики з геомантією і основами феншую. Деякі речі розташовано досить дивно. Але то з огляду на водні струми.
щоб енергія могла вільно припливати. Жодних забобонів. Я маю на те причини. Колись, іще до того, як приїхала до Петра, назовсім, і приїжджала тільки в гості. Я залишилася сама в будинку, випила дві пляшки пива і сп'яніла вщент. У тому стані побачила щось, чого тоді ще не називала енергією. Але воно було в тому будинку, віддзеркалювалося від речей, від металевої каструлі інакше, ніж від дерев'яного столу. Коли пізніше я довідалася про феншуй, то подумала, якщо майже мільярд китайців вірять у те, що я бачила, щось у тому має бути, і почала його застосовувати. А чи є в тебе якісь спеціальні ритуали, пов'язані з творчістю? Що робить Петро, коли ти пишеш? Ходить навшпиньки? Я не роблю зі свого писання вистави. У нас це звичайна річ. Схоже на те, як люди часто щось печуть. Найчастіше я пишу, коли Петра немає вдома, коли він на роботі, або вранці, коли він іще спить. Наші добові ритми трохи відрізняються, тож нам легко розминутися. Але коли ми вже разом, тоді існуємо лише одне для одного. Тоді панує ідилія? Буває ідилія. А буває шекспірівська драма. В мені живе якийсь трагічний романтик. Я мушу безперервно бути закоханою. Коли відчуваю, що моя закоханість слабне, а я, либонь, не могла б жити з чоловіком, котрого не кохаю. Тоді я вчиняю трагедію, провокую напругу аж до межі розриву. І все це лише заради того, аби впевнитися, що справді закохана. Отакий рецепт вдалого зв'язку. Але він годиться тільки для нервово витривалих. Петро стійкий. Крім того, наші почуття підсилюють неминучі розлуки. Я часто їжджу до Польщі. Це теж добре впливає на наше кохання. А ваше кохання триває вже 6 років. Як думаєш, ти все ще приходиш до нього у снах? Більше того, нам часто сняться однакові сни. Між нами існує Петро сидів у кімнаті і куняв, а я ні з того, ні з сього відчула запах гуми над його головою. Виявилося, він згадав кольорові кульки зі свого дитинства. При такому взаємопорозумінні, мабуть, не може бути і мови про конфлікти. Ще й як може, навіть до скандалів доходить, бо в нас обох нелегкі характери. У мене щомісяця трапляються жіночі напади злого гумору, і я б могла з того скористатися. Але Петро знає правила поводження зі мною, і щодалі краще їх використовує. Він – перший читач і рецензент моїх творів, часом щось критикує. І я визнаю його правоту, бо збоку видніше. Але коли я переконана, що сама маю рацію, тоді не поступаюся. Ні за що. І ми скубемося, часом навіть дуже, бо від суперечки, чи воно є зелене, чи блакитне, доходимо до питань засадничих, світоглядних. До того, яким кожен із нас бачить світ. А бачимо ми його по-різному. До того ж не визнаємо компромісів чи золотої середини. Часом буває поступаємося, часом ні. Кожен стоїть на своєму, і світ від того не завалюється. Багато проблем розв'язує час, змінюється точка зору на деякі речі. Як виглядає ваша спільна праця над сценарієм «Містечка»? Безупинно сперечаєтеся? Ні, працюємо скоріше у злагоді, бо принципи якості тут очевидні.
До того ж, ми добре при цьому розважаємося. Хоча писання – доволі тяжке ремесло. Воно забирає в нас багато часу і вимагає великої дисциплінованості, додержання термінів. Ця робота, мабуть, віддаляє завершення твоєї нової книжки. Про що вона буде? Напевно, це буде еротична книжка про кохання. Про еротику дуже важко писати. Самі еротичні дії, навіть урізноманітнені, прості, але як це передати словами, щоб не було вульгарно, вбого, не нагадувало кіч? У «Пристраснику» в мене лише три еротичні сторінки. А вони мені далися найтяжче з усього, що я написала. Для мене еротична книжка – великий виклик. Коли пишу, з'являються слова, відчуття, про які я навіть не здогадувалася. Мені здається, я знаю, напевно, чого хочу. Але водночас і не знаю, бо не можу передбачити, куди приведуть мене слова. Зрозуміло, то не буде радісна творчість на тему дупи Марини, бо не про те мова. Це важлива для тебе тема? Так, коли людина старіє, а я вже і сама якось там старшою, то в ротиці більш цінним стає інший досвід, глибоко духовний. Я дедалі краще розумію, чого не хочу, чого не треба. У цьому, зрештою, і полягає мистецтво. У вмінні відкидати зайве, бо не все можна описати, намалювати. Але йдеться про те, щоб, відкинувши зайве, дістатися до стрижня, до найістотнішого. Життя з Петром, безперечно, мені в цьому дуже допомагає. Ми можемо про це розмовляти, дискутувати. Він для мене – друг, критик і коханець в одній особі. Ти живеш іще із автором гарної книжки. Так, Петрів «Сторож божевільних» – то вражаюче поєднання гострого урбаністичного стилю з поезією. Якісь панянки в газетах закидали йому брак поважності, гуманізму і тому подібні гріхи. Ніби коли пишеш про хворих і муки, обов'язково має бути сентиментально. А Петро, як і в житті, не стає у позу гуманіста-мораліста, не перебирає на себе тієї ролі, що її очікують від культурного ментора. Візьміть будь-яку газету. Там усі святі, самі лише моральні авторитети, бо публіка іншого не сприймає. А насправді, коли хтось відчуває світ, і нормальний, і божевільний, то має вибір – або правда, або так шанована у Польщі солодка хрінотінь. Книга Петра не залишає нікого байдужим. Одні ображаються, ніби можна ображатися на дійсність, інших вона захоплює. Вона пекельно іронічна, а іронія – то знаряддя інтелекту, такий ніби орган чуття, яким обмацується світ і авторське его. Ти хотіла б мати з Петром дітей? То доволі інтимне питання. Коли б я була безплідна, воно б мене могло гостро вразити. Але тобі скажу, якщо хтось і міг би стати батьком моєї дитини – то саме Петро. Проте таке рішення вимагає часу. Я не хочу, щоб мене до нього підштовхував біологічний годинник. А також не вірю, ніби дитина, то твоє продовження слід у житті. Дитина – то окрема істота. Може, я ще не готова стати матір'ю? Ти вирішила бути з Петром у радості і у горі? Назавжди? Нічого немає назавжди. Ми дуже хочемо бути разом і дуже обережно поводимося, щоб наше разом не розбити. Однак у нас немає того тяжкого почуття певності, що завжди будемо одне з одним до кінця життя.
Але на цьому етапі зрада між нами абсолютно неможлива. Ви маєте якісь спільні плани на майбутнє? Так. Окрім того, що маємо написати ще близько 40 епізодів серіалу «Містечко», ми хочемо перебратися до Польщі. Власне, я хочу. Для Петра це буде важко. Петро, для тебе друга половина яблука чи інша окрема цілісність? Друга насінина в яблуку. Окрема енергія з величезним потенціалом. Із насіння виростає яблуня. Він. Петро Петюха. Водолій. Звідки в твоєму житті взялася Мануела? Можу відповісти найпростіше. Зі сну. Але то довша історія. Спочатку наснилася мені, як промениста жіноча постать, що кличе мене до себе. Я тоді був самотнім після невдалих зв'язків, журився, мучився і уявляв собі, що, може, є хтось, хто мене покохає. Ось тоді мені потрапила до рук уже не існуюча сьогодні літературна газета «Екслібріс», а в ній фрагмент прози Мануели. Той текст справив на мене величезне враження. За пару тижнів я побачив фото Мануели у якомусь кольоровому часописі. Вона мені дуже сподобалася. Я вирізав те фото, повісив собі на стіну і постійно вдивлявся у нього, ніби якийсь чарівник вуду або пришелепкуватий підліток. Тоді я почав бачити її в нав'язливих снах щоночі. Мені саме виповнилося 40 років. Я переживав духовну кризу з присмаком легкої депресії. З тим треба було щось робити, виплеснути емоції. От я і написав до неї листа та відіслав його на адресу редакції. А що ти писав у тому листі? То був лист навіженого маніяка, дуже довгий, до болю щемний, щирий і либонь відважний. Бо я нічого про неї не знав, окрім того, що вона – молода письменниця з Парижа. За тиждень я отримав від неї відповідь, таку просту, жваву, симпатичну. Я був у захваті і впевнився, що саме на цю жінку я чекав. Повірив, що ви призначені одне одному? Звичайно. Пізніше навіть докази одержав. Підтвердив це Хельге, знаменитий ісландський шаман і ясновидець. Він побачив, що ми кармічна пара, нерозлучна вже 14 втілень. І найчастіше ми були подружжям. Одного разу я був її батьком, а найдивніший зв'язок мали, коли я був ченцем, а Мануела – монашкою. Ми тоді були безтямно закохані. У теперішньому втіленні моя духовна карма – бути її лицарем, оберігати її від диявола. Хельге в трансі з заплющеними очима понад годину розповідав нам про нас, про наше минуле і майбутнє, про те, що вона походить з Меркурія, а моя перша інкарнація – з Тибету, що ми були артистами, а я колись єпископом Кентерберійським і так далі. Приголомшливі речі. Вас ніколи не мучив сумнів, що все це – просто буйні вигадки шамана? Хельге бачив нас уперше в житті. Проте докладно описав мого вже померлого батька, знав імена родичів Мануели. Ми були просто шоковані. Я часом жартую, що Хельге – мій колишній пацієнт, якого я підкупив, аби той задурив Мануелі голову, щоб була мені покірна. А серйозно, зустріч із ясновидцем стала для нас поворотним моментом. Відтоді ми почали будувати гніздечко в повному переконанні, що саме так має бути. А як було до того? До того нам здавалося, що ми втрачаємо себе в нашому зв'язку. То було занадто. Ми зрослися в такий симбіоз, що вже важко було розрізнити, де я, де вона. Якась андрогінія. Разів зо два боляче намагалися відірватися, бо то вже перетворювалося на придушення одне одного.
А ми обоє дуже любимо свободу. До того ж, кожен із нас є закінченим індивідуалістом. І нам бувало зле у колишніх зв'язках. А тепер нам чудово. Як вам вдається узгоджувати такий міцний зв'язок із великою потребою свободи? Я думаю, ми дуже схожі в духовному і інтелектуальному планах. Нас пов'язує глибока духовна приязнь. Ми добре розуміємо, що нам немає потреби когось удавати. Кожен із нас може бути сам собою, може самореалізуватися. Ми багато разом пережили, сказали одне одному мільйони слів, об'їздили разом добрячий шмат світу. А як виглядають ваші шведські будні? Вони досить звичайні, хоча й не в усьому. Ми не маємо традиційно окреслених ролей. Це призначено чоловікові, а це жінці. Мануеле перш за все художниця, а я пильную, щоб вчасно були сплачені рахунки. Я частіше готую, бо в неї це не дуже виходить. Я також перу, бо вона, хоча й малює чудово по шовку, заледве розрізняє кольори, коли треба вкинути білизну до машинки. Коли прала вона, все у нас було сіре. А от прибирає вона краще. Купуємо ми все разом, разом доглядаємо і квіти в саду. Тільки я воджу машину, бо в мене... Ти написав про це у своїй книжці. Вважаєш, це справді так? Ми – неймовірно цілісна сутність і водночас дуже різні. Різнимося у сприйнятті релігії, розумінні Бога. Мануела – ортодоксальна католичка, схильна до езотерики. А я теж люблю Христа, але не менш близький мені – даосизм. Ми маємо різні політичні погляди, хоча політикою не переймаємося. Мануела слухає тільки класичну музику, від чого я шаленію, бо був колись хіпі, і моя музика – то блюз. Мене надзвичайно приваблює Китай, а її – Франція. Вона – велика патріотка своєї рідної Лодзі і культивує в собі це почуття. Для неї то магічне місто. А я – варшав'янин, котрий не любить Варшави. Я люблю вестерни, а вона – фільми Лінча. Цей список розбіжностей небезпечно довгий. Що вас насправді пов'язує? Шлюбу ж нема. Безперечно, нас пов'язує кохання і дуже добрий секс. А шлюб є. Ми побралися під час подорожі до Індонезії. На райському острові Балі ми взяли шлюб полюбовний, екуменічний у місцевому храмі Шиви. Було багато квітів, кадил, кошики жертовних плодів, але ніяких присягань. Зрештою, того ж самого дня Мануела мене зрадила з Індійським океаном. Розумієш, вона кохалася з хвилями, а мене запевняли, що Індійський океан – єдиний, до кого я можу її ревнувати. А до мужчини ревнував би? Так, але я знаю, коли люди разом такі щасливі і близькі, як ми, зрада неможлива. Можливий тільки кінець зв'язку. Проте я усвідомлюю, що в житті Мануели є інший, дуже важливий чоловік, її тато. Вона його дуже любить, татусь для неї святий. Мануела, котру ми знаємо з її книжок. І та Мануела, яка живе з Петром. Це одна і та сама особа. На мій погляд, у її книжках зовсім немає Мануели. Там існує якась безособистісна жінка-хамелеон, що шукає себе саму. Дитя сучасного світу.
Яка є Мануела справжня? А вона має неабияке почуття гумору. Дуже шляхетна, правдива і, передусім, гіпервразлива. Вона ховається за блискучими афоризмами, інтелектуальним еквілібром, вульгарщиною. А під тим усім криється зворушлива несміливість і майже дитяча вразливість, від яких я зовсім тану. Водночас вона має дуже врівноважений і стабільний характер, а загалом нагадує щасливого дельфіна. Чи є у вас особлива приватна мова для спілкування? Звичайно, здебільшого нецензурна. Маємо також дві приватні книжечки, в яких ведемо записи тільки для себе. Одна – то щось на кшталт докладного щоденника нашого життя. Пишемо туди «то вона, то я» про те, що діється з нами і довкола нас. А вклеюємо туди фотокартки, квитки, рахунки з готелів. Друга книжечка для різних дурниць. До неї записуємо непристойні віршики і анекдоти. Стільки вже всього зібралося, що може час і публікувати. З чим би ти міг порівняти ваш зв'язок? Наша любов – то ласка ніжного дихання. Не дихаєш – не живеш. Серпень – 31 повторення того самого дня. Встаю, снідаю, о 9 до праці. На дибу до комп'ютера. До 4-5 писання сценарію «Містечка». Потім прогулянка, провітрювання мозку, телевізор. Після цілоденного писання немає сили читати, ненавиджу літери. Не нарікаю, живу. У вересні вимкну комп'ютер і буду вільна. Не муситиму шкребти щось до газет, поспішати з книжкою. На вересень плануємо канікули. Ціле літо ми працювали або хворіли. Підбиваю Петра вирушити до Індійського океану. Втім, не здужаю летіти півдоби. Після 4 годин у літаку мені хочеться вити, а Петрусь мало не гризе ущільнювач ілюмінатора. Вигадую нам пересадки. Хочеться подивитися Ізраїль. Петро, не бачу Катманду. Можна б завітати і до Північної Австралії. Нічого не виходить. Мій розважливий Петюшкін вираховує, скільки ми витратимо. Крім того, в нього лише 2 тижні відпустки. Вибираємо Грецію. Близько, тепло, і не треба весь час нидіти на пляжі. Є що подивитися. Сидячи за комп'ютером, машинально потягнулася за чимось їстівним. Відкусила шматок зеленого помідора. Ледве проковтнула і ураз відчула нудоту. Такий помідор може бути вбивцею. Перейшла на сухий хліб і чай. Через 2 дні те саме – голод, нудота. Нічого не болить, але звідки мені знати, як дається в знаки хворий жовчний міхур або підшлункова залоза. Петрусь у розпачі. Покинь ті зілля, дієти. Почни їсти. Доголодувалася. Ось маєш результат. Я покинула. Не дуже допомагає. Вечорами ходимо по гриби. Боровики казкові, по коліно. Придивляючись до Петруся, я навчилася відрізняти справжні. Капелюшок має бути, як добре випечена булочка. Є різні види боровиків. Світліші – біля озера, а з покривленими ніжками – під горою. Линуть до людей, вилазять на стежки, не ховаються десь у глибині лісу. Збираю гриби, намагаючись забути про нудоту і температуру. До лікаря піду за тиждень, вже у Польщі. Зараз немає часу, мушу закінчити сценарій містечка. Студія вимагає жорстокого дотримання графіку. Ночі надзвонюю знайомим, намагаюся з'ясувати,
що дає такі нудотні симптоми. «Кохана, ти перетрудилася? Це зветься виснаження», вважає моя дантистка, трудоголічка. «Настане день, і ти не зможеш ворухнути рукою. Половина Швеції на це хворіє». «Але я можу гарувати зранку до ночі». «Тобі так тільки здається. Ти вже не дівчинка. Надходить такий день, штрик і кінець». Натомість Беата стверджує, що я вагітна. «Еге, по-перше, це неможливо. По-друге, нудота в мене цілий день, а не тільки вранці. І та, ясновидиця сказала, тільки через 2 роки. Пам'ятаєш, усе, що вона наворожила, справдилося?» «То що ж воно?» «Бато, не знаю. Ніколи в житті не відчувала такого. Запалення жовчі з ошаленінням. Лягаю спати о 9-й? Та ні, я падаю, мов та колода. Не подужую ходити, гарячка, дивна гарячка. Термометр не показує і 37. А знаєш, позавчора ми були в Ікеї. Купили горщики для квітів і канапу. Як гляну на ті горщики, так мені і недобре. Я взагалі не можу дивитися на недоладні речі, бо зразу вивертає. А та канапа, вона просто отруює мене. Від неї якийсь запах, хімія. А в універмазі не смерділа». «Петро його теж відчуває?» «Ні». «В мене психоз? Я втратила глузд?» «Ну, колись це мало трапитися». «Не смійся. Наш кольоровий будиночок зробився мені обридливим, наче попелом присипаний. Петрові нічого не кажу, але рахую дні до від'їзду в Польщу, бо тут я збожеволію. Мені все болить». «Гуляй побільше, не сиди, сидьма біля комп'ютера». «Де мені гуляти? В лісі смердить грибами, вони теж проти мене. Самий лише вигляд гриба мені доводить до блювоти». «Отакої! Я нещасна, а Петро думає, що це через Швецію, що набридло мені тут. Приїзди скоріш до Польщі, щось вимудруємо». Версія Петруся. «Хіба міг тебе крихітний помідор отруїти на стільки днів? То стрес. Я тебе знаю». «А вже ж, коли в мене стрес, я кидаю тарілками об стіну, а не лежу, стогнучи, що не маю сили жити». «Стрес. Такі дурниці хай своїм пацієнтам розповідає». «Закінчиш сценарій, воно й попустить. Усе мене. А в тебе скоро місячні, тож пухнеш і психуєш. Це нормально. Поїхали до антропософів. Розвійся». Петрусь садовить мене до машини. Їдемо навпростець, через темний острів. Кав'ярня антропософів замкнена. Їхня дерев'яна оселя, стодола, помальована пастельними фарбами, видається мені підозрілою. Гнила блакить, а помаранчеве відгонить зеленим. Вертаємося додому, зупиняємось на автостанції. Петрусь заправляє машину. Проходить дитина з хот-догом. Мені хочеться його в неї забрати. «Петре, скільки тут коштує гаряча ковбаса?» «Плюнь, ти як дитина. Що побачиш, те й до рота тягнеш. Ти ж не їси м'яса, ще захворієш від того стерва». «Хочеться, але вже по 8-й. Не можу, печінка працює до 6-ї, їй воно зашкодить». «Годі вже, вранці пошукаю собі тести на вагітність. Скоро контрольний візит до гінеколога. Про всяк випадок, якщо питатиме про вагітність, під кінець місяця може трапитися. Сьогодні має початися менструація, вже почуваюся зле. Важко зрозуміти, нудить мене чи слабить. Петрусь заходить до ванної, коли я овстикаю тестер. Не якийсь там паперово-пластиковий. Дизайнерський болід, Rolls-Royce поміж тестерами на вагітність. Петрусь стука собі по скроні.
«Суцільне манротратство і бабська цікавість», – каже він і повертається до ліжка. «То правда. Я провела вже стільки тестерів. Своє тіло знаю на пам'ять, але не вживаю ніяких анти чи спіральок до вловлювання дітей. Тож мушу впевнитися. До того ж приймаю серцеві ліки, заборонені при вагітності». У першому віконці поволі з'являється блакитна риска. Ага, тест діє. У другім віконці, як завжди, має бути негатив. Червоний мінус. Чекаю. І 0,9%. Я тримаю пластиковий болід двома пальцями, ніби це НЛО. «Петре! Ну що там? Я вагітна?» Петрусь прибігає зі спальні. «Помилилася. Покажи». «Ага, помилилась, якраз. Я сама тепер блакитного кольору». «З поля вітер, з дупи дим, ми вагітні». Петро стукає по тестеру, риска не зникає. Робиться темно-синьою. «Як це? Уже? Уа? Я дурію. Мене теліпає. Сміюся і плачу». «Це все змінить. Чудово, але... дитина. Колись пізніше, у віддаленому майбутньому, в іншому вимірі, нереально. Цілуємося, злякано тулимося одне до одного. Дитина. Ми самі, настрахані діти. Йдемо до ліжка і кохаємося, торкаючись обережно, ніби ми вперше удвох. Мама, тато. Нас буде годинник, поставлений на першу. О другій маємо бути в Стокгольмі, на огляді. Біжимо до машини, одягаючись на ходу. «Пані лікарко, здається, я вагітна. Мабуть, уже четвертий тиждень». Зуби мої цокотять, не можу втрапити ногою в гінекологічну вузду. «Так, немає сумніву. Зміни в шийці матки. Подивимося картинку. Пан хоче подивитися?» Петро підходить до апарата. Я вигинаюся в кріслі, і замість снігу бачу на екрані якусь фігуру. Обрис голівки. Те веретено здригається від прискореного биття мого серця, звиває нитку життя. Картинка розпливається у моїх сльозах. Петрусь підтягує мені шкарпетку, стискає ступню. 1 сантиметр, 7-й тиждень. Лікар витягує з УЗО чорно-білий комп'ютерний малюнок. Не можу повірити, ще кілька годин тому його не було. Зараз він має першу в житті фотографію. 7-й тиждень? Це неможливо, встаю з крісла. Проглядаю свій календар, циферки множаться в очах. Рівно 4 тижні тому були місячні, трохи раніше, ніж завжди. То не місячні. Кровотеча від того, що ембріон вживився в матку. Через 2 тижні після запліднення. Пані перехвилювалася через призначену операцію. Звідси і прискорена овуляція. Відразу стаю зовсім безпорадною. Маю собі щось, когось, хто з'явився з космосу чи від пана Бога, або створився з генів. Мала людинка. Зависла на тремтячій струні буття. Не відчуваю його, а він і так там собі є, виникає з мого тіла. Всесвіт вибухнув, розростається на мільярди клітин. Лікар виписує папірці, вмовляє зробити обстеження, враховує дату народження – середина квітня.
«Пологи?» «Це зараз пологи. Дитина щойно з'явилася. Сьомий тиждень. Ембріон росте на міліметр щоденно. Наприкінці тижня матиме 11-13 міліметрів. Кожної хвилини в ньому зароджується 100 тисяч нервових клітин. Мозок починає ділитися на півкулі. Очі переміщуються на передголівки. Починає ворушити плечима. 40 тижнів вагітності. Якщо нудить, має при собі сухарики і гризи. Особливо вранці, перед тим, як вставати з ліжка. Вдома допит. «У тебе вже є діти, а ти не зорієнтувався, що я вагітна?» «Кожна вагітність інакша, а ти така шутлива до свого тіла, сама не зауважила?» «Думала, що отруїлася. І що тепер буде?» «Нічого. Візьмемо шлюб». Чую гречне запрошення на тортури. «Але навіщо, Петрусю? Щоб почувала себе впевнено, люди одружуються, коли є дитина». Іду до лісу своїм двокілометровим маршрутом. Звертаюся до себе, до нього. Розповідаю про цей чудовий світ. Тільки чому плачу? Кажу, що ми не сподівалися на нього, але чекаємо. Гладжу свій зовсім плаский живіт. У голові шугають трагікомічні думки. Я не глухий кут еволюції. Народжу дитя, як безліч жінок і самиць до мене. Мільйони років еволюції буяють у моїй матці. Хочу уявити собі пологи. Не боюся. Роділля не втрачає притомності від болю. Так вимудрувала природа, а втім під час місячних. Ті ж перейми, тільки слабші. Кілька разів зумлівала. Навряд чи менше болітиме. Тільки чим тужитися? Напружуюся, не відчуваю там ніяких м'язів. Час маю майже півроку. Може, натреную собі там щось. Не подужую йти далі, сідаю під деревом. Ще недавно, 3 місяці тому, бігала по кілька кілометрів без перерви, без відпочинку. Ліс смердить грибами. Мене нудить. Злилася з моєю червоною, і постало червоно-біле бінду, те, що перебуватиме на дні твого серця і розквітне в кінці, коли воно перестане битися. На картині «Ісусе, вірю тобі», написаній за видінням святої Фаустини, із серця Христа теж виходять 2 промені, білий і червоний. Твоє чорно-біле серденько на екрані УЗО так нестримно поспішало жити. Трохи з жалем думаю про власну смерть. Не зможу я вже піти по-англійськи. Зостанеться тут частина мене. Ти. Не хочу скривдити тебе. Не взяла з собою серцеві ліки. Кинула б їх пити ще місяць тому, якби знала. Мию посуд. Вечірнє сонце блищить на тарілках. Вилизує рештки світла. Кидаю погляд у куток кухні. Там біля вікна бурегенський малюнок. Мій приватний тотем із Австралії. Дух дощу і добрий дух дому з білою головою космонавта, наїжаченою чорними антенами на жовтому тлі. Вражена, випускаю з рук мокру тарілку. «Що там?» Петрус заглядає з тераси до кухні. «Ні, поки що не те, про що він мені розповідав. Знамениті незграбність і млявість вагітних жінок. Бачиш, показую на духа дощу, завагітніла по-австралійськи. Як це? Бумерангом?
аборигенки вірять, що дитина входить до живота зі з'їденим плодом. А, той зелений помідор? Я вже не дивуюся, бо сама теж думала, що то від нього маю нудоту. Недільний ранок. Прокидаємося о 7:00 і пакуємо кошик на пікнік. Поколіннями ми звикали до конспірації, тож тихцем чимчикуємо через двір на паркінг. Втікаємо від племені вікінгів, котрі призначили неділю для прибирання селища. Година замітання, прибирання листя і півдня балачок, пиття кави, звареної місцевими бабусями. Вождь, наш сміттяр, стане біля пральні, обіпреться на граблі і почне промову на годину чи дві. Місцевий люд не пережив громадських робіт, як ми у ПНР, тож не розуміє нашої відрази до стадної праці і розваг. За втечу нас покарають. Якийсь час не будуть вітатися. Що ж поробиш? Їдемо до Упсали, до собору. Випрасувана до стрілок готика, застібнутий під шию білий корсет колон. Петро молиться перед реліквіями святої Бригіти, патронеси Європи, матінки 8 дітей. У нього з нею власні рахунки. Я теж намагаюся молитися, але починаю плакати, а власне реву. Вдягаю чорні окуляри від сонця, ідіотські в темному соборі. На моє щастя, італійці, що їх ціла зграя швендяє собором, теж усі в чорних окулярах. Починається служба. Сідаємо на лаву. Праворуч саркофаг Сведенборга. Згадуючи його візії божественних оргій, неподобства і злягання цицькатої небесної мудрості, не можу ніяк зрозуміти, за що його поховано у цьому шведському протестантському Вавелі. За лаву поперед нас поринув у молитву пастор з фільму жахів. Сивий, розпатлений, він оскаженіло гарчить псалми. Поруч чи то другий пастор, чи суфлер. Цей промовляє щось сам собі, занотовує до зошита цитати з Євангелія. Слова проповіді, молитви. Їй справжня пасторка, вона біля вівтаря, виспівує псалми тоненьким голоском. Готичні собори будувалися не під пісклявих жінок-священиць. Ця служба у напівпорожньому храмі для кількох варіатів і Сведенборга нагадує обряд навіжених. Не висаджу до кінця. Петро, замість стати на коліно, кланяється, і ми виходимо. Шукаємо собі лежбище в лісі. Гризуть нас комарі і мурашки. Повертаємося до Стокгольма. Тут нас зустрічають сонце і холодний вітер. Мені вже все єдино, не маю сили. Лежимо під деревом у парку. Звіддаля долинає гуркіт автостради. Перший вільний день за цілий місяць. Не можу писати сценарій містечка. Силкуюся не ригнути. Залишимося тут до вечора, аж поки добросовісні вікінги не закінчать прибирати наше подвір'я. Тоді вже можна безпечно вертатися. Згідно з приповісткою, берег чистий, що збереглася, мабуть, зі старошведської мови морських розбійників. А вночі у спальні чую голос у себе всередині. «Мамуню!» Я сама. Петро у вітальні дивиться телевізор. Поки що відрізняю галюцинації від реальності. Голос чула напевно. Петро не вірить, вимикає світло, загортає мене в ковдру і радить відпочити. Хтось звернувся до мене. «Мамуню!» Той заледве сантиметр із тріпотливим сердечком. Розпещую його, під'їдаю овочі, сири, гризу навіть ковбасу. 2 місяці билися з 4 сантиметрами чогось, що розпаношилося всередині мене. Уявляла собі, як воно зменшується, зникає.